Вітаємо усіх глядачів і глядачок Суспільного, з вами Рефрен. Живопис – це поезія, яку бачиш, а поезія – це живопис, який чуєш, так сказав Леонардо да Вінчі. Ну і маю надію, що в сьогоднішній програмі таких яскравих поєднань жанрів буде вдосталь, адже говоритимемо про сучасне кіно і про Запорізьку область фестивальну. Ну а в гості запросили Альону Снігирьову, мисткиню, з якою поговоримо про петриківський розпис. Поїхали! Минулого тижня відбулося справжнє свято для тих, хто цікавиться історією рідного краю. На горі Обаташ, поблизу села Салтичія Чернігівського району Запорізької області, відбувся фестиваль «Легенди степу», присвячений степовим культурам. Побували там і кореспонденти Суспільного. У Запорізькій області на горі Обаташ, село Салтичія Чернігівського району, вперше відбувся відкритий фестиваль «Легенди степу». Головною метою заходу є збереження, відродження та популяризація багатовікової культурної спадщини народів приазовських степів, ознайомлення з унікальністю скіфської доби та популяризації давньої історії України. Скажу так, у нас є тут місцевий колектив, який представляв наші скіфи, які на своїй ініціативі і безпосередньо ентузіазмі відновили і костюми скіфські, і приладдя скіфські. Вони зараз організували спільно із керівником великого ставу Корпаном Сергієм Анатолійовичем. Відновили тут локації багато, проводять екскурсії. Тобто вони були от тою першою ініціативною групою. З нашого боку ми, як громада, підтримали їхню ініціативу. Стараємось прикладати зусилля для того, щоб все-таки в нашій громаді, в тому числі, розвивався сільський туризм. Почали працювати, почали надумувати, як це все може статися, як щоб було цікаво, чим це наповнити. Зразу вирішили, що привеземо сюди сцену з Запоріжжя, цю велику таку махіну, а щось треба показувати. І якось так то Чернігівська громада, то ми когось шукали, когось запрошували. Ну, так якось і непогано. Я дивлюся, що навіть дуже непогано. І цей фестиваль, він повинен розвиватися. Це дуже гарний старт. Відкриття фестивалю розпочалося зі скіфської ходи та театралізованого дійства, під час якого колективи двох театрів «Скіфський стан» та «Відродження» запалювали священний вогонь і кували меч Арея. Ми тут показали, що найголовніша – це богиня у скіфів, це була Табіті, богиня вогню. Поклонялися скіфи саме їй найбільше. І завжди перед виступом кудись йти, на бій чи, можливо, в дорогу, то вони завжди молилися саме цій богині, богині Табіті. Вогонь – це те, без чого не могли люди обійтися. Тому теж ми його показали і в цій інсценізації. А далі на гостей фестивалю чекала концертна програма з виступами етногуртів, фольклорних та хореографічних колективів. Дає мене мамочко. Це весільна обрядова пісня, вона виконувалася на дівочий вечір, коли дівчина прощалася своїм дівоцтвом, готувалася до весілля і до подружнього життя. Раніше, коли ще традиційна культура побудувала, вона такого плану пісні виконувалася по всій Україні. Цей фестиваль, його основна тематика – це реконструкція, а ми теж практично займаємося реконструкцією лише української традиційної культури, власне. Колектив «Окраса» з Києва вже 4 роки виконує традиційні українські пісні.
На сцені фестивалю «Легенди степу» глядачі мали змогу почути як обрядові, жартівливі, так і ліричні композиції у виконанні столичних гостей. Перейди місяцю та перейди, ясненький, дай на шу вулицю, дай на шо жиро. Я на нашій вулиці, я на нашій широкій усі хлоп. Ці молодці, усі хлоп. Та нема ні кращого над Волоть. Своєрідною музичною реконструкцією займається етногурт «Дивоцвіт» з Пологівського району. Адже окрім фольклорних та сучасних пісень, колектив намагається віднаходити забуті народні пісні та давати їм нове життя. Зараз от мої дівчата, вони знайшли запис касети, яка записувала ще в 80-х роках. Це, самі розумієте, там все скрипить, рипить, вона вже розмагнітилася, ну там співають доярки на фермі. Тих бабів вже, вони вже, їх вже навіть живих немає, але запис є. І от вони взяли цю касету і переписали його, зробили в електронному вигляді. І тепер у нас є з чого брати, де нам взяти цей репертуар, тому що зараз уже старожилів, які знають пісні, які знають, як вони правильно виконуються, їх уже зараз просто немає. Крім концертної програми, працювали також локації представників сільськогосподарської продукції та майстрів декоративно-прикладного мистецтва. Гості фестивалю мали змогу навчитися стріляти з луку або опанувати традиційні українські ремесла. Я за відродження оцих традицій фольклорних, етнічних, тому що це нинішня молодь. Трошечки, навіть не трошечки, а віддаляється від цього, і це має відроджуватися, це має надихати на якісь майбутні плани, якісь майбутні кроки. Отакі от фестивалі дають тільки великі плюси молоді, знання дізнатися. І, звісно, пісні українською мовою. Я вважаю, що такі фестивалі мають бути місце, мають продовжуватись, розвиватися і давати молоді такі знання. Загалом фестиваль тривав 7 годин. За цей час його відвідало близько 400 гостей з Маріуполя, Кирилівки, Приморська, Бердянська, Мелітополя, Києва, Харкова та Запоріжжя. Я перший раз на такому заході і можу сказати, що якщо порівнювати з заходами, котрі були до цього, я була на перший раз на заході «Щасливих ягід», там було, звісно, менше людей. Я думаю, що такі заходи потрібні, вони дуже цікаві, вони дуже яскраві. І для молоді теж, щоб наша молодь дивилась, пам'ятала нашу спадщину, нашу історію. Тож фестиваль вдався на славу. Представники Чернігівської об'єднаної територіальної громади сподіваються, що з наступного року він стане вже традиційним. Отже, сьогодні у гості до програми «Рефрен» завітала Альона Снігирьова, мисткиня. Привіт. Я тебе коли запитав, як тебе представити, тому що, ну так, по секрету скажу, ми сьогодні про петриківський розпис будемо говорити. Ти кажеш «мисткиня». От це таке слово всеохоплююче. Чому воно тобі подобається? Мабуть, що я себе хочу більш відчувати, ну, трошки мисткинею, ніж майстринею. Не знаю, чому. Раніше я себе ідентифікувала саме як майстриня петриківського розпису. І це було от, майже до вчора, скажімо так. Але от якийсь момент я себе відчула, що от я себе чомусь не відчуваю майстринею. Можливо, це дуже таке поняття стало дуже поширеним. І, в плані петриківського розпису, от я дивлюся, також стежу за іншими майстринями, і так багато майстриня, я дивлюся, що от раніше якось це було якісь такі майстри, дійсно,
поважні люди, які віддали цьому все життя. А зараз чомусь, от на мою думку, на моє відчуття, це таке поняття, яке розповсюджується на всіх людей, які починають малювати, ну, петриківський розпис, от я саме до цього. І якось, ну, тобто людина почала малювати, ну, в неї щось виходить, я не кажу, там, техніка гарна, все, але немає глибини, немає оцього, ну, більш глибше цієї основи. І мені якось так це, ну, ідентифікувати себе з майстринею з цієї точки зору, мені чомусь перестало подобатися. Які характерні риси, от як відрізнити саме Петриківку від чогось іншого? Ну, дійсно, Петриківку, навіть зараз от є в Фейсбуці група, і там інколи викладають. От скажіть, а що це, Петриківка чи Хохлома? Ну, вони, насправді, розписи дуже подібні. І у нас в Україні не тільки є Петриківка, просто це така більш... більш популярніша і, ну, серед інших розписів. Насправді є багато розписів і українських, і там, ну, і інших, які теж популярні у нас на Україні. Що стосується Петриківки саме, вона виділяється тим, що там є, по-перше, інструмент, який робиться з кошачої шерсті, називається кошачка. Майстри самі його виготовляють, тобто в магазинах його не можна знайти. І саме оці всі витіюваті, оці красиві візельочки, як їх називають, насправді там травка, пітушиння, вона робиться саме оцим пензликом. Також, ну, що я можу ще сказати, раніше це були от три основні кольори, це жовтий, зелений і червоний. Бо раніше це все розводилося на природних барвниках. І, в принципі, це такі кольори, які можна було дістати з природи. І розводили це все на яєчновому жовтку. Зараз використовують, то, в принципі, всі фарби використовують. Здебільшого, те, що я використовую на базовому рівні, коли навчається гуаш, і ми розводимо її з клеєм ПВА. Там є певна... певне співвідношення, щоб от максимально досягти того ж ефекту, який був раніше. А так можна і акрилом малювати, і маслом також можна. Ну, я пробувала принаймні, і виходило. От скажи, для тебе Петриківка – це в першу чергу спосіб оздобити інші речі, чи окремий вид мистецтва, і інші речі – це просто холст? Мабуть, що дійсно інші речі, вони також холст. Ну, іноді тобі подобається якась річ. Я дуже якось прив'язуюся, є в мене таке і до людей, і до речей. І буває таке, що тобі дуже подобається. Вона вже стара, вона вже ніяка, але дивишся, вона така рідненька, так хочеться от її ще залишити собі. І ти якось її відновлюєш, ти якось теж оздоблюєш. От, ну, цю ковтинку також я розмалювала. Ну, бо вона була тут, були пайетки, які там повідпадали. А, ну, так вже сподобається вона мені, така зручна, я вирішила, чому би ні. Ну, спробую, мені вже не шкода, якщо вже, ну, спартачу, то спартачу. Я був впевнений, що це розшита ковтинка. Це розмальовано, власноруч, так? Тобто можна і навіть на одязі малювати. На всьому, на взутті, на одязі, на всьому. Добре, скажи, який найекзотичніший предмет тобі доводилося розмальовувати? Людину. Це не предмет, але так, людину петриківським розписом. Ну, ти, тобто ти аквагрим і Петриківку поєднуєш? Воно поєднується, так. Є якісь певні канони Петриківки, якісь певні ну, образи, які в Петриківці завжди виникають, але я бачив у тебе ну, досить нетрадиційні штуки для Петриківки у твоїх роботах. Наскільки, якщо вводити у Петриківку отакі от незвичайні образи, це залишається все ж таки Петриківкою? Ага, ну, згодна. Мені трохи нуднувато стало, і мені хочеться експериментів. Також я бачу, як зараз змінюється Петриківка, вона стає більш технічною, більш витіюватою і більш складних форм набуває. І мені подобаються ці експерименти. Як я вважаю, що це можна ще відносити до Петриківки, там є певні елементи, які притаманні саме Петриківці, елементи саме цією кошачкою, елементи такі от найвпізнаваніший елемент – це цибулька. Вона є символом Петриківки, і навіть в Петриківці є от своя символіка, і оця петриківська цибулька, вона, ну, як логотип петриківського розпису, можна так сказати. І саме
по ній можна от впізнати Петриківку. Ну, ти бачиш, це стилізація, але все одно ти розумієш, що куди вона відноситься. От я думаю, що так, тому що зараз в кольорах, в поєднанні, ну, вже немає такого, такого канону, що от тільки ці, а цими не можна. Можна. Форми. Раніше, коли я ще брала класи у Валентини Панков в селі Петриківка, мені хотілося більше так от до коріннячка доторкнутися, більше вглиб копнути. І от вона каже, що раніше, в принципі, це образотворче мистецтво, тобто людина бачила щось в природі і потім переносила це там на папір або на хатинки, як це взагалі з'явилося, але більше в такому казковому вигляді. І переносили тільки те, що бачили. Ну, тобто там от були там кішечки, вони брали кішечок і переносили. Були якісь квітки певні, вони їх переносили, але трошечки їх вже інакше подавали. Були якісь там гарні півні там, чи пташки, вони їх трошечки додавали. А от там, наприклад, я там пробувала лева намалювати. Каже, а вона каже, а де у нас лев? Отут-от. Я кажу, ну немає. Ну, тобто, це вже вона трошечки крокує далі, бо в мене вже є експерименти, ми з дівчатами малювали там бегемотів, слониками малювали, коней малювали. Ну, коні, в принципі, так у нас є. Але от такі, ми вже трошечки розширюємо ці межі. Не знаю, наскільки це от можна назвати такою прям типовою Петриківкою, але хочеться, мені здається, що вся решта, вона потім все одно буде відсіюватися і буде залишатися от те, що є. Мені здається, воно просто час покаже, що саме от можна віднести, а що вже можна трошки відкинути. Трошки це таке відгалуження, яке далі, можливо, не пішло. Ти кажеш, що в селі Петриківці традиція продовжується і є майстрині, які цим займаються. А взагалі, чи є якісь фестивалі, там, зльоти Василис, які одне одного малюють? І один на одній малюють. Ну, насправді є. От 21-го числа буде дивоцвіт в селі Петриківка, туди отакий зльот. Де будуть багато майстрів, в Петриківців будуть, і будуть приїжджати інші майстри, і не тільки з Петриківського розпису. Там такий дуже у них масштабний цей фестиваль, він не перший рік, я не пам'ятаю, якщо чесно, скільки він років йде, але дуже багато. Є попит, ну, тобто, це я навіть не питаю, це я кажу, є попит, але от чи не здається тобі, що це якось вважається як українським сувеніром? І як взагалі із цим боротися? У мене зустрічне питання, а чи треба боротися? Кожен майстер, він бачить це по-своєму. У кожного майстра своя така лінія, свій почерк. І він так бачить. І можуть бути ці сувеніри, які от притаманні такі в Петриківці. Була в Петриківці фабрика, на жаль, вона зараз в занепаді, фабрика «Дружба». Там виготовлялися оці сувеніри саме петриківським розписом на чорному тлі, оці квітки дуже яскраві. Мені вони здаються все ж таки трошечки таким от більш додавнини чомусь. Угу. І мені б хотілося в своїй також творчості поєднувати от ту Петриківку з сьогоднішніми нашими реаліями, трошки розширювати її, робити такою, щоб вона подобалася зараз сучасній молоді. Це для мене от зараз таке лейтмотив, мабуть, бо от до мене приходять навчатися здебільшого вже дорослі люди. Є, звичайно, дітки, але от я дивлюся по тим людям, які приходять, це більше все ж таки дорослі. Мені цікаво зрозуміти, чому молодь це не бачить і чому вона не бачить це для себе можливим таке заняття, як петриківський розпис. Тобто, можливо, я так себе позиціоную, що і Петриківку, ту, яку я викладаю, що вона більш подобається більш дорослому населенню. Мені б хотілося і молодь також залучати, і казати, що це круто. Ну, подивіться, це ж класно насправді. Це можна зараз дарувати. Це не буде таким, що воно поставиться у бабусі у сервант і буде там стояти там руками. Мені здається, що це суперово, щоб це саме було не сувеніром, який десь стоїть, а от річ, якою користуюсь. Красива річ. І
Ну, Петриківка – це такий бренд, бренд український, так, мені здається. І якщо ви хочете займатися Петриківкою, взагалі, який оптимальний вік для того, щоб починати займатися? Я беру десь з рочків з 8. Хоча, якщо там дуже маленькі діти, от мама хоче, я кажу, ну хочете, давайте ви разом приходите і ви разом малюєте. Ну, тобто, щоб ви теж контролювали дитину. Бо насправді перше заняття ми взагалі малюємо пальчиком. Це дуже така, от про те, що це і психологічно також, це є і арт-терапевтичний ефект. Я навіть це помічала і на собі, я так іноді лікуюся, коли в мене там щось наболіло, я просто сідаю і малюю, викладаю ці всі емоції на папір, це дуже безпечно, тобі реально легше потім, ти от, ну, просто позбавився цього, виніс, у тебе є красива картинка, або не дуже красива, ти її можеш відкласти, через рік ти подивишся, скажеш, а це я малювала? Яка молодець, треба її кудись поставити ми в рамочку. Ми з тобою наступну тему вже захопили. Я думаю, що нам треба обов'язково ще раз зустрітися і про таку арт-терапію поговорити. Дуже дякую тобі за розмову. Навзаєм. Вийшло, здається, дуже цікаво. І ну, маю надію, що наш український петриківський бренд завдяки тобі буде просуватися і в Україні, і в світі. Дякую тобі. Дякую. Ну, а для наших глядачів у нас є ще дещо цікаве. Кінострічку «Заборонений», присвячену Василю Стусу, увага до якої була прикута ще задовго до її виходу на екран, презентували нарешті глядачам. Творча група кінофільму побувала і в Запоріжжі у кінотеатрі імені Довженка. До Запоріжжя завітала творча група фільму «Заборонений». У кінотеатрі імені Довженка відбулася прес-конференція. Драма «Заборонений» – це автобіографічний фільм про непересічну особистість поета-шестидесятника Василя Стуса. Широкий український прокат фільм вийшов 5 вересня та вже встиг привернути до себе неабияку увагу з боку кінокритиків та ЗМІ. Зокрема, думки глядачів розділилися щодо розкриття характеру головного героя в картині Романа Бровка. В уяві народу Стус може бути таким, яким вони його хочуть бачити. Але давайте розуміти, що ми його показали таким, яким його знали дисиденти-шестидесятники, ті, котрі з ним були разом. І тому, якщо зараз там хтось з критиків каже, що треба було показати Стуса в інший спосіб, а я запитаю, а в який саме? Бо якщо Марія Стус, рідна сестра Стуса, побачила кіно і сказала «Дякую, бо Вася на екрані такий, який був у житті, і якщо подивитися кіно, зрозуміло його життя, його драма, трагедія». Роман Бровко зазначає, що через широкий прокат хронометраж фільму був обмежений, тому деякі сцени довелося прибрати і залишити, на його думку, ключові епізоди з життя поета. І знаєте, от як зараз хтось заходить до кінозалу і знайомиться з постаттю Стуса, нічого не знаючи про нього, так само знайомиться зі Стусом з першої сцени його майбутня дружина Валентина. У нас аудиторія може десь себе певним чином ототожнити з дружиною Стуса. Ось, познайомилася з цікавим чоловіком у метро, почула, що він талановитий, що він геній, пише цікаві вірші, сказала, що у нього велике майбутнє, коли дізналася його ім'я Стус, і тут звучить станція метро «Більшовик» Кінцева. Це, знаєте, як Кінцева станція, до котрої приїхав Стус, де не можна було далі їхати, а потім невідомо що. Суперечлива сцена суду, від якої спочатку відмовився режисер, все ж присутня у кінокартині. До того ж займає майже 10% від загального хронометражу. Отже, вийшла така ситуація, що у нас в першій версії сценарію було дві сцени суду. Одна сцена суду і друга була сцена спілкування Стуса з його адвокатом Медведчуком в СІЗО. Там не було жодних свідків тієї розмови в СІЗО, ніхто не може сказати, що там було достовірно. Ми знаємо через переповідання інших дисидентів. Якби ми відтворили ту сцену за зачиненими дверями СІЗО, то був би скандал, що ми перекрутили факти, що сцена не відповідає дійсності, фрази вирвані з контексту, і це є неправдою, був би відповідно судовий позов, і картина, чесно скажу, вона б не вийшла на екрани. Актор Дмитро Ярошенко, який зіграв Василя Стуса, розповідає, вжитися у роль було складно, але намагався грати з легкістю. Відмічає, що коли вперше побачив себе на екрані у образі Василя Стуса, йому не було соромно. Це була така, ну, досить скрупульозна така майстерня, ну, і дослідження його
біографічних даних, читання його віршів. Тобто, з одного боку, треба було фізично втілити його максимально схожим, хоча відео з ним немає в вільному доступі і взагалі, можливо, взагалі немає. І також ця сила духу, інтелекту, яка проявлена в його віршах. Тому я намагався якось це співвідносити. Автори сценарію та власник книги «Заборонений» Артемій Кірсанов та Сергій Дзюба пояснили, чому їхній стус може здатися глядачам дещо картонним та недостатньо розкритим, саме як герой опору радянській диктатурі. Ми мали на меті зробити його для широкого прокату. Ми не мали на меті створити черговий авторське кіно, таке чергове, яке подивляться там в кінотеатрах купка людей, які шанувальники стуса і будуть казати: «О, да». Ми хотіли, щоб більшість українців зацікавилися постаттю Стуса. І це саме молодь, яка насправді мало знає про Стуса, і він їм не цікавий. Тож, познайомитись з життєписом Василя Стуса від команди фільму «Заборонений» можна вже зараз. Показ фільму триватиме до 18 вересня. Ну і це всі історії на сьогодні. Зустрінемося наступного тижня. Рефрен прощається. З вами па-па.